Хто є міштор? Відкриваю восьмій рано. 20 років вже відкриваю його. Малий штор. Не такий великий, як сейфи, але досить великий. Я це люблю. Мій френд Стефан, він є вачмен. Він живе на горі в шторі. Стефан панує штор, а пес панує Стефана. Ти тихо, чекай, що гавкаєш. Окей. Моя дочка Гелен. Це ще нова гадіді. Вона допомагає мені в шторі. Вона добра дівчина. Я вже не такий здоровий. Моє серце слабе. Доктор каже, час запирати штор. Час вже рітає. Good morning. Let's get right down to business. We have a guest in the studio. Було би файно, якби Гелен перебрала штор. Вона мудра дівка. Вона би мала ready job, добрий job, і я би далі був в шторі. Але take it more easy. Добре їй і good мені. Вона не любить цей ідея. Вона хоче поїхати звідси. Торонто, Монтреал, може брати більше школи. Будель, я не хочу в шторі стояти. А що я буду в шторі? То не для мене. Я думаю, я би міг зробити так, щоб вона лишилася. Але ліпше було б, якби вона сама прийшла до мене і сказала, «Yes, daddy, you're right. I'm not going away. Я лишуся з тобою». Так, Боже. Соломон, він сейлзман, приходить і каже, це є гуд, це є гуд, я мушу уважати. То, що люди не купують, я сам мушу їсти. You listen to me, and if you wouldn't sell it, I'll take it back, and this take I have a dozen boxes. It's the best seller, it's cheap and good, and it's a good profit too. Мені все наше, говорите, як я, то наше. Тут різні люди, українці, поляки, словаки. Філіппіни. Тут всі люди змішані так, як капуста з горохом. What kind of people are they? They're not Chinese? Багато індіанів тут тепер. Вони проходять з ліса, з норту. Я не розумію їх добре. But I don't know if you'll take it, it's broken. No problem. Here, I'll scotch tape it for you, okay? Хелен каже, що вони також іммігранти. Але то інакше. Як ти можеш бути іммігрантом в своїй країні? Ну, вони люди. Тут ти можеш говорити своєю мовою. Релакс. Місіс Григорчук все хоче нюхати молоко. Я питаю її, чи ви би то робили в сейфі? Вона каже, of course, що ні. Тому я тут приходжу. Люди приходять тут купувати, sure, але багато приходять балакати. Люди балакають про всіякі речі. Часом вони кажуть мені речі, я не хочу знати, але я слухаю anyways. То є мій бізнес. So it shows you that the government is all thieves. Every single one that's there. Everyone will steal their mother's teeth, even if she's in a grave. That's the way they are. I see in the paper here where Levesque in Quebec is making them all talk French over there. Pretty soon you're going to be talking French here. Never mind this Ukrainian that you're always talking. Anyways, багато тут є старших людей. Те, котрі є на пеншн або на велфер, вони не мають гари їхати до великого супермаркету. Як я запру штор, де вони всі підуть? То є так, як я би сказав своїм френдам, goodbye, I don't want to see you no more. То не є, right? You're one of God's chosen people. I am? I hope so, because you're too beautiful. Oh, see? Thank you. Do I make you happy? Yeah. We'll see. Okay, bye-bye. Bye. Get all the change, you rob your piggy bank? Okay, don't mean say like that. Piggy bank, I haven't got the piggy bank. Мені сумно, що Гелена любить штор. Люди люблять Гелен. Вона добра з коштомерами. Люди кажуть, що Гелен повинна перебрати штор. Але Гелен, no interested.
Вона каже, вона не хоче продавати балони і сигарети решту свого життя. Я говорю, досить така тепла. Стефан має ту саму проблему. Він приїхав з того краю, робив все життя і зробився добру фарму. Ну, what happened? Його сини не хочуть бути на фармі. Стефан мусив продати фарму і прийшов до міста жити. Він не хоче, щоб я закрив штор. Він любить тут жити. Зробилося гніздо і вже є молоденькі. В Європі фамілія разом тримається. Тут фамілія не важна. Шкода. Я бачу тут в шторі, як діти виростають. Вони приходять тут 10 років малих дітей з одною батлею купувати кенді, баблгаму. За кілька років ті самі діти є понки. Нюхають глу і рабують старих людей на стріті. Дуже зле. Дуже бед, як діти виростають так. Може, повинен покласти їх в айскрім фрізер, заморозити їх, щоб ніколи не старілись. Місіс Філіповська вже тут довго живе. Тамтого тижня понки штупували її на стріті і хотіли красти її бінго гроші. Вона кричала на них. Вони не рабували її. Починаються такі проблеми тепер. Багато ров коштемери. Не так, як було 10-20 років тому. Інакші люди тепер. Вони тут один тиждень, на другий тиждень ідуть гет. Я вже не даю кредит. The only good thing in this store is Helen. Сити-гал може з 10 минут звідси. Ти думаєш, що може вони аби трога були інтерести це мір? Вони, ну, інтерести. Шкода, бо Пойнт Даглас був добрий ерія. Ще не злий. Тут багато ведіте і робити. Ліпше, ніж іти на муві. Тут bad things, певно. Але тут також good things. Я думаю, що моя Гелен не бачить ці good things. О, знайшов собі пиву. Ага, є. І таку не маленьку, і на таку грубеньку. Неді була славна співачка в Європі. Тепер вона кухарка в ресторанті через стріт. Нелегко співати старі пісні в новому пляцу. Ну, три вас, ліпше. Раз, два, три. Розпрягайте, хлопці коні, та лягайте, спочивайте. А я піду в сад, сад вишневий, сад кирнич. Мистер Баріюк, куди сюди? Мистер Баріюк. Please, my little Ukrainian teacher. Все міняється. Люди міняються, найбергуд міняється, френди старуються, умирають. Часом я чую, що чужинцем тут знову. Моя Гелен хоче йти гет і знайти щось друге. Що я можу зробити? Я не можу примусити її лишитися в шторі. Так само я не можу змусити доктора, щоб мені сказав, що я міцний молодий чоловік. Я запру штор. Як вона зробить good, тоді мені буде добре також. Я тільки би хотів, щоб вона не забула, звідки вона прийшла. Вона знає, як прийти додому час від часу.